В мене є завдання. Мені треба спростити вираз та знайти його значення, якщо х дорівнює мінус 3. Для початку я відкрию дужки. 4х квадрат. Перед дужкою стоїть знак мінус. Тоді знаки змінюємо на протилежні. Плюс 2х куб мінус 4х квадрат плюс 5 дорівнює. Зводимо подібні доданки. 4х квадрат та мінус 4х квадрат. Це буде 0. 2х куб записуємо. Та плюс 5. Вираз спрощено. Тепер замість х ми підставимо мінус 3. Якщо х дорівнює мінус 3, то 2х куб плюс 5 дорівнює 2, в дужках буде мінус 3, в кубі плюс 5, дорівнює 2, в дужках буде мінус 27, тому що показник непарний, мінус 27, та ще плюс 5. 2 помножити на мінус 27, це буде мінус 54. Плюс 5 дорівнює. Це буде мінус 49. Отже, вираз спрощено, та його значення дорівнює мінус 49, якщо х дорівнює мінус 3.